Близько 2000 кубів на добу. Саме стільки води витікає даремно у річку Саксагань. І це тільки орієнтовний підрахунок. Його надали мешканці селища Кресівський 2. Кожен день визиваємо горводоканали для устранення вот этой течі. Тут треба всього лише замінити хомут, той, який, очевидно, сорвало. Просимо. Не приїжджають, але обіцяють ежедневно. Венеція по Криворізькій триває цілий тиждень. Вода вже встигла затопити кілька підвалів та подвір'їв. При цьому в багатьох будинках помітно знизився тиск води. З такою ж проблемою мешканці Кресівського 2 вже стикалися торік. Тоді водна епопея продовжувалася цілих 3 місяці. Тепер побоюються спостерігати таке ж до кінця літа. Вот эти 350 метров по улице Озерной не были представлены якобы документы о том, что часть эта не на балансе, не принята на баланс города канала. Улица Отважная была принята, 500 метров по Озерной было принято, а 300 нет. В этом году этот вопрос был решен, документы были переданы, все подписано, и якобы сейчас это все на балансе. Трапили у халепу і криворізькі газовики. Місце для газової труби залило водою. Траншея була викопана для того, щоб обезпечити зимнє время давлення газу на котли во всьому поселку. От вони встановили тут нове ГРП і прокопали траншею, щоб закольцювати весь поселок. Дуже велика. 500 метрів затоплено. Представьте, глибина траншеї 1,80 метр, вона по шапку затопилась і зараз почала йти в Саксагань. Тепер усі 500 метрів траншеї, яку Криворіжгаз прокладав цілий місяць, заповнені водою. У Кривбасводоканалі причин ще не з'ясували. З приводу витоку по вулиці Озерна, Кривбасводоканал дійсно отримав відповідну заявку. Але говорити про конкретну причину ситуації зарано, адже на місце має виїхати бригада для ознайомлення з нею. На даний час усі бригади водоканалу зайняті на інших поривах. Є місця, де люди тимчасово без води. Тому ми докладаємо зусилля в першу чергу для відновлення водопостачання на таких вулицях. Як тільки з'явиться вільна бригада, вона буде направлена на Озерну. Мешканці сподіваються, що причину встановлять і ліквідують уже найближчим часом. А поки що вулиця сповна відповідає своїй назві. Ярко Ноненко, Артемій Мельник. Цей день.